памятник Шевченко. Подкрепление. Вот и весь запрет судебной власти. Значит, ситуация получается следующая. Было подано заявки противоположных сторон. С одной стороны, Национальный союз Украины, ну, это еще националистическая организация, на проведение марша. С другой стороны, да. Дмитро Полипець. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Вот и весь марш, который запретили. На Єлек! Комунаку! На Єлек! Кому належить Україна? Україна! Володя, добрий день, це Андрій Бородавка. Ей, буде Україна вільна, буде тільки самостійна. Ей, ворогів на ножі, на ножі! Будь командира, ще до нас прийде. Ей, і за Україну, і за Україну. Привіт, Лернес. Це подпольний. Це примазаний.